Вони не дають інтерв'ю журналістам, а їхні відео на YouTube набирають по 10 і більше мільйонів переглядів. Пісні, як то кажуть, лунають з кожної праски, а квитки розпродаються за місяць до концерту. У чому феномен групи «Гриби» та чи надовго такий успіх? На перший у Дніпрі концерт нашумілої групи сходив наш резидент Ілля Крабовський. Довжелезна черга, прохолодна погода типова для початку зими та позитивний настрій. Саме так розпочалась презентація альбому групи «Гриби» в концерт-холі «Опера». Але хто такі «Гриби»? Вони приховують своє обличчя та не дають жодного інтерв'ю, створюючи імідж гурту, де музика стоїть вище за особистість. Але ми розібрали, хто є хто. Чаті Акатіла – київський репер, відомий як засновник лейблу «Масти», резидентами якого «Гриби», до речі, і є. Сімптом Онжеон – також київський репер, переможець та учасник багатьох хіп-хоп-батлів. Юрій Бардаш – засновник лейблу «Кружева Мюзік», музичний продюсер, з легкої руки якого з'явилися Quest Pistols та співачка Луна. І останній учасник – відомий відеоблогер «Київстонер», який завоював публіку своїми комічними скетчами, який, до речі, і виступив в ролі ведучого на презентації. Это просто качественная рэпчина, то есть, ну, это качественный звук очень, мне очень нравится альбом, который они выпустили. Я вообще такое не слушаю, но уровень ребят для Украины очень высокий. Мне сильно напоминает NWA какие-то или такого типа гангстер-рэп такой, типа нью-йоркский, 90-х, там, вот то, что я слушал. Потому что там были интересные вещи. Я за этим, собственно, пришел сейчас, за хорошей музыкой, потому что хорошая музыка – это вообще классно, это поднимает нашу страну, это дает людям радость и вся фигня вот эта. Это абсолютный восторг, это очень крутая музяка, очень качественная. Я безумно рада, что в Украине теперь есть такая музыка. Я скидываю ее своим друзьям из разных стран, они слушают и говорят: «Воу-воу-воу, это реально у вас так качают?» Я говорю: «Да, чуваки, приезжайте в Украину, будете качать с грибами». Из альбома мне все понравились, но, естественно, больше всего в голове сидит: «Мы типа грибы, типа грибы». Гриби заявили про себе 28 квітня, випустивши відеокліп на трек «Інтро». І відразу підігріли до себе інтерес аудиторії, адже менш ніж за місяць кліп зібрав 1 мільйон переглядів на YouTube. Вже тоді виникло питання, а що буде далі і чи буде взагалі? На що «Гриби» відповіли вже 11 вересня новим відео на трек «Попи», а також анонсували вихід альбому, який світ побачив вже 11 листопада. «Дом на колесах», частина перша, зібрав собі 9 треків. Приставка «Частина перша» та два нових трека на концерті дають зрозуміти, що буде і друга частина. Ждем самого лучшего. Мы хотим хорошо потусить. Да, Ерик? Да. А вы любите грибы? Обожаю. Да, да. Не, я имею в виду группу, вы не поймете. Ну, конечно, конечно, конечно. Песня «Любовь» просто зачет. Любовь, да? Да, вообще я очень сильно. Знаешь хотя бы какие-то слова туда? Я не помню. Но она классная. Я завжди з тобою.
считаю, что это прорыв года в плане украинского рэп-движения. Вот грибы. Переваривай бас, кому так не люблять, не люблять.